Вітаю вас в ефірі «Подільська панорама» у студії Людмила Покась із сурдоперекладом Оксана Фіновська. Коротко про головне. Умови, що лякають. Хмельницький гуртожиток номер 3 перетворився на справжнє випробування для його мешканців. Хто винен? Лікування молитвою в одному з монастирів краю чудотворна ікона зцілює людей. Риболовля як спорт. Любителі-професіонали поводити відзначатимуть День рибалки. Комунальна катастрофа. Так мешканці гуртожитку номер 3 на вулиці Інститутській 12/1 називають умови, в яких вимушені проживати. Люди розповідають, що внутрішні комунікації у будинку вже давно не ремонтуються. Через це користуватися кухнями, душовими, кімнатами та туалетами інколи майже неможливо. Окрім того, за словами мешканців гуртожитку, їх буквально заїдають таргани, котрих ніхто труїти навіть не збирається. Подробиці з'ясовував наш кореспондент. У холі гуртожитку нас зустрічає представниця керівного персоналу. Вона відмовляється відрекомендуватися. Але дізнавшись, що знімальна група приїхала через скарги людей, жінка нам пропонує. То ви біжіть, подивіться, чи там якісь є санітарно-гігієнічні умови. Те, що ми побачили у першій же кухні, комфортними умовами назвати аж ніяк не можна. Зараз. Там таракани є? Надія Тарнавська мешкає у гуртожитку разом з чоловіком і дитиною у маленькій кімнаті. Жінка каже, умови проживання в гуртожитку принизливі і нестерпні. Умови взагалі не виконуються ніяк. І ми платимо 345 гривень в місяць і непонятно за що платили до травня місяця 277. Це виходить на 68 гривень нам підняли за те, що ми платимо за цих тараканів, за забиті туалети, за умивальники не функціонують. Подивіться, які труби. Он, таракани тут кругом, по кухні, по кімнатах, де не подивись, кругом таракан. Вночі тут взагалі тут спасу немає від них. Гуртожиток номер 3 на Інститутській 12/1 був збудований понад 50 років тому. Через це значна частина внутрішніх комунікацій і потребує ремонту. Але приводити їх до ладу доводиться за свій рахунок. Крани течуть теж, не завжди звертають на це увагу. На кухні ми міняли за свої кошти крани. Ми звертаємося, але говорять нам, що нема коштів для того, щоб ближній раз лампочку замінити, чи так само той кран, що він тече, що мала зарплата в робітників, що вони не можуть за свій рахунок щось робити. Крім того, за словами мешканців, у гуртожитку не розв'язане питання справедливого розподілу житлової площі. Кожна особа має право на 6 квадратних метрів. В цій кімнаті є 12 квадратних метрів. Є пуста кімната, яка має 18 квадратних метрів. Я в цій кімнаті мешкаю з чоловіком і з дитиною. Просила, щоб переселіть нас, там сім'я з'їхала, я просила, щоб переселіть нас в трьохмісну кімнату. Я рахую, що не переселяю, тому що чекаю таку сім'ю, таких людей, які зможуть заплатити певну суму грошей, йому якби то буде вигодніше. У ЖЕКу «Будівельник», на балансі якого перебуває горе гуртожиток, коментарі на камеру не дають. Але зауважують, що порожні кімнати зарезервовані для переселенців із зони АТО, які вже скоро повинні приїхати. Що стосується ремонту комунікацій та проведення необхідних санітарних робіт, то комунальники запевняють, що будуть робити все можливе, наскільки це дозволяють кошти. Поки що ж мешканці гуртожитку номер 3 на вулиці Інститутській 12/1 звернулись до виконувача обов'язків Хмельницького міського голови Костянтина Чернелевського з проханням допомогти у розв'язанні комунальних проблем. За словами людей, він обіцяв, що їхнє питання без уваги не залишиться. Кирило Фільчаков, Віктор Кривий для інформаційного випуску. Проректор Хмельницького національного університету може очолити комунальний навчальний заклад. Михайло Йохна подав документи на посаду ректора Хмельницького університету управління і права. Раніше він викладав у цьому виші. За словами претендента, частина колективу комунального навчального закладу підтримує його кандидатуру. І ще документи на конкурс подав теперішній ректор ХУПу Олег Омельчук. Не виключено, що з'являться і інші кандидатури. Вибори ректора заплановані на 3 вересня. Керівник університету обирається на 5 років.
Чи можна вилікувати понівечену життям душу однією лиш молитвою? І настоятель монастиря Різдва Пресвятої Богородиці Чернець Гавриїл і його парафіяни в це вірять. Адже у монастирі перебуває прадавня чудотворна ікона Іверської Божої Матері, написана православним чернецтвом на горі Афон та подарована тутешньому духовництву й пастві ще царем Миколою II на знак його шани і поваги до тутешніх монахів та послушників звідусіль. Саме перед образом Діви Марії ігумен і читає молитви над усіма, хто вірить, порвану на шматки душу можна зібрати воєдино. Образ Іверської Божої Матері потрапив до Киржевецького монастиря в Дерожнянському районі в 1892 році. Відтоді аж до драматичних 20-х років минулого століття і перебував тут. Аж поки прибічники комуністичних ідей не взялися виконувати вказівку московських верхів – зрівняти церкви з землею, що в Кожевцях і зробили. Старовинні храми, а їх тут було кілька, зруйнували вщент. Тут було три престола, був Різдва Богородиці, храм, який знаходився з правої сторони від нас, там було два престола, був центральний престол, був Різдва Богородиці, і менший був престол, вже менший приділ був алтаря, це був Петра Павла. Ну і та, що ми бачимо, храм, вже після цього, як при совєтській владі розрушений був, це був теплий храм Ніколая Святителя. А от ікону забрав собі як бонус за бездоганно виконану роботу швець. Не як святий образ, а як підставку для швейної машини, чим і слугувала святиня православ'я майже дотепер. Однак, мабуть, за свій вчинок чеботар позбувся руки. Його нащадки, щоправда, на заклик священика повернути ікону відгукнулися. Образ реставрували, і Іверська Богоматір, перед лицем якої шукали зцілення навіть діти останнього царя Російської імперії, знову творить дива. Однак свідчити на камеру ніхто зі зцілених не захотів. Кожен приходить до ченця в надії позбутися своїх вад, тривог та таємних страхів. Про те, що диво сталося, говорять намиста на образі. Їх чіпляють вдячні парафіяни. Бо, каже ігумен, дякувати є за що. Чудотворна ікона дивує навіть його. Це дійсно є саме настояще чудо, тому що ж людина рука не працювала, не робила. І людина прийшла до ікони Божої Матері, і людина як приклалася до неї, отримала зцілення, то це вже є чудо. От дівчинка у нас була теж тут, не то з села, вони тяжку дуже душевну хворобу мали, таку, ну погану тяжку хворобу, яка звернулися були того ж дня, коли ця хвороба людини сталася, тої дівчинки, то вона, Матір Божа, дівчинка вже пішла додому і вже була зцілена. Оце дійсно були такі чудеса. Сам священик переконаний, і без його молитви образ здатний творити дива. Проте ніхто з парафіян після вичитки не повернувся додому без настанови ченця. Бо Слово Боже, каже настоятель, теж диво. І коли б усі християни водночас звернулися зі своїми молитвами про мир та злагоду, війна б припинилася. Більше про монастир, його настоятеля та чудотворний образ дивіться в програмі «Село і люди» в суботу та неділю. Світлана Поробок, Юрій Чорний із Дражнянського району для інформаційного випуску. На Хмельниччині попрощалися з іще одним воїном АТО – Володимиром Стефанцевим. Як розповідає його брат Віталій, чоловіка мобілізували у січні цього року. Він служив на Донеччині, був гранатометником. Загинув 41-річний Володимир 5 липня. Прощалися із героєм у його рідному селі Драганівка Чемеровецького району. У Володимира сиротою залишився син. Тим, хто віддав життя за кращу долю України, на Хмельниччині відкрили ще один пам'ятний знак Героям Небесної Сотні. Цього разу у Славуті. На його спорудження було зібрано та витрачено майже 50 тисяч гривень. Установити пам'ятний знак вирішили на вулиці Ярослава Мудрого, неподалік від загальноосвітньої школи номер 5. Далі у подільській панорамі ви побачите. Величний і мальовничий, Дністер став справжньою мекою для подолян. Пейзажі у радіусі 5 миль. Хмельничани ознайомилися з творчим здобутком рівненського фотохудожника. Риболовля як спорт. Любителі-професіонали повудити відзначатимуть День рибалки. Як стабілізувати ціни на споживчому ринку в умовах продовження мораторію на перевірку бізнесу? Таку проблему наразі намагається розв'язати обласна влада. За словами заступника голови облдержадміністрації Володимира Кальніченка, відповідальність за цінову ситуацію в регіонах держава переклала на місцеву владу, яка нині не має майже ніяких важелів впливу ані на виробничників, ані на торгівців.
Ви знаєте, що ще на півтора року продовжено термін заборони перевірок. Сьогодні навіть десь отой бізнес перевірити по відношенню до тих розпоряджень голови обласної державної адміністрації по обмеженню торгівельної надбавки. І то можуть певні структури тільки, коли є скарга від покупця і так далі. По своїй ініціативі сьогодні провести такі перевірки і можливості немає. Але все-таки в цьому, будемо казати, десь в цій ситуації, все-таки ми сьогодні випрацьовуємо механізм, я зараз не можу вам їх озвучити, але випрацьовуємо, думаємо над тим, як нам здешевити все-таки для населення, яке цього потребує, і утримати хоча б на тому рівні ціну хліба соціального. Величний та мальовничий, стрімкий та непередбачуваний. У другу суботу липня відзначають Міжнародний день Дністра. Хмельниччина – одна із 7 областей України, де розташований басейн цієї річки. Тому для краян Дністер встиг стати справжньою мекою. Там відпочивають, ловлять рибу та займаються веслуванням. Про особливості дністровського дозвілля та про екологічні проблеми другої за розміром ріки України – далі у сюжеті. Загалом ми пройшли по Дністру 1000, якщо офіційно по карті, по маршруту, 1179 кілометрів. Олександр Босенко – фахівець із морського багатоборства та просто закохана у Дністер людина. Організував 9 експедицій Дністром, а вперше подолав цей шлях річкою 40 років тому. Південний Бух – це озеро. Вже настільки я вивчив в межах Хмельницького, то мені для яла потрібний простір. Потрібна глибина. Саме Дністер для цього підходить. Поривчатий вітер та стрімка течія. У Дністра репутація річки з примхливою вдачею. Недарма у давні часи його називали Тірас, що з курдської перекладається як дикий, неприборканий. То, що він підступний, то 100%. От пориви можуть налетіти з ясного неба. Порив – це вітер сильний, і все, буквально 2 секунди, і ял може перевернутися. На Дністрі водиться багато видів риби, зокрема і рідкісної – марена, верезуб та чечуга. А з птахів – качки, лелеки та чаплі. Популярність річки серед туристів зростає з кожним роком. Це близько і до того ж не надто дорого. На Дністрі подобається дуже, краєвид дуже гарний. Діткам дуже подобається, вчимось там плавати. По-перше, дешевше. На море не їдемо за принципу, і сервіс лучший, і красиві доміки, дешеві, питання, і близько. А після анексії Криму Дністер разом з одеськими курортами утримують лідерство за кількістю відпочивальників. Тільки не Кримський полуостров. Біля Одеси не була. День Дністра – це привід говорити не лише про відпочинок, а й про екологію. Олександр Босенко вважає, зведення Дністровської ГЕС нашкодило і природі, і людям. До затоплення там було краще для людей. Там на 2-3 тижні раніше все визрівало, урожай. Нагадаємо, на початку 80-х років минулого століття 63 села Тернопільської, Чернівецької, Хмельницької та Вінницької областей вирішено було затопити у зв'язку із будівництвом гідроелектростанції. Найбільше сіл пішло під воду у Кам'янець-Подільському районі, у місцевості відомій як Бакота. Дуже багато покалічено судів, більше 30 десятків сіл затоплено. Люди ще живі, а в них нема малої родини. День Дністра цього року відзначається 11 липня. Мета свята – нагадати усім про унікальність річки та про відповідальність людей за це природне багатство. Світлана Русіна, Іван Мовчан для інформаційного випуску. Прекрасний поруч, варто лише зупинитися на мить та озирнутися. У Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва представили виставку пейзажів молодого фотохудожника із Рівного. Красу у радіусі 5 миль бачила і наша знімальна група. Ніжний світанок, над полями стелиться ранковий туман, а в дзеркалі ріки – відображення неба. Прекрасне поряд, переконує молодий рівненський фотохудожник Віталій Філімонов. Його перша персональна виставка у радіусі 5 миль – це 40 світлин, які фотограф зробив поблизу свого заміського будиночку.
У радіусі 5 миль вони всі дійсно так і вийшли, бо в радіусі 5 кілометрів воно не зовсім було б коректно. Насправді в мене всі ці сюжети я робив на велосипеді або пішки, коли йшов. І коли виїжджав світанок знімати, то він починався з одного і того самого маршруту, але з більшої і більшої відстані від будинку. Віталій Філімонов – учасник та призер українських та міжнародних фотовиставок. Працює у різних жанрах, але з найбільшим задоволенням у жанрі пейзажу. Сам фотохудожник запевняє, не завжди потрібно їхати світ за очі, аби побачити красу. Достатньо прокинутись вдосвіта і сісти на велосипед, взяти із собою камеру та їхати. Не обов'язково далеко, адже прекрасне зовсім близько. Варто лише озирнутись довкола. Подобається те, що ці роботи просякнуті любов'ю до рідної землі, до недалеко від Рівного, всього 5 миль, 10 кілометрів. Молодий, талановитий автор. Досвід заключається в чому? Побачити і оцінити. Бо фотоапаратів, техніки зараз багато людей є, але це мало просто натиснути кнопку. Треба побачити. Вибрати. Це для мене занадто відкритичний варіант, по-перше. По-друге, занадто якісь правильні фотографії. Третє, занадто рівний туман і занадто гарно. Має високий рівень і показує такі фотографічні художні здібності. Зараз мало хто фотографує пейзажі, зараз в основному фотографи бомлять весілля за гроші, а це вже мистецтво. Пейзажі у радіусі 5 миль можна буде подивитися до кінця місяця. У серпні ж в музеї-студії фотомистецтва обіцяють показати публіці нову унікальну виставку підводної фотографії Миколи Заваріки. У другу неділю липня в Україні відзначають День рибалки. Цьогоріч він припадає на 12 число. Свято було встановлено на підтримку ініціативи працівників рибного господарства та професійних спілок, згідно із указом президента України від 22 червня 1995 року. Та зазвичай його відзначають не тільки професіонали риболовної справи, а й прості любителі поводити. Пан Анатолій – завзятий рибалка, поводити любить змалку. Зараз чоловік на пенсії, тому часу побути біля водойми значно більше. Просто любитель цього діла, та й все. Як хобі, чи як це увеличення, там, будемо так казати. З риболовлі зазвичай пан Анатолій повертається не з порожніми руками. Цього разу наловив карасів. Є для кого старатися. Вдома на чоловіка чекає дружина Адель. Вона й вирішує, що робити зі спійманою рибою далі. Чи то підсмажити, чи зварити юшку. Подобається рибалити й пану Григорію. Для нього це відпочинок. Рибалка – це удовольствие. Віддихаємо. Пану Сергію любов до ловлі риби передалася по спадку. Від батька перейшло, так навчив мене, так собі займаюся. Одні рибалять для душі, інші професійно. До слова, Олександр займається спортивною риболовлею. Їздить на змагання і свою здобич відпускає назад у водойму. Піймав рибу, сфотографував, самому подивився. Можна сказати, переміг її на виважуванні, заставив її клюнути. Ну і все, відпустив підростати. Давати потомство якесь майбутнє. Близько 2 років спортивною риболовлею захоплюється студент Юрій. На тренуваннях у Вінниці юнак установив власний рекорд. Зловив сома вагою в 21 кілограм. На згадку зробив із ним фото і навіть дав рибі ім'я – Кеша. Потім відпустив. Чому вирішив дати їй ім'я? Тому що він мені доставив стільки емоцій, стільки вражень. Я просто боровся з ним протягом півгодини і за цим спостерігала вся еліта українського спінінгу. Так як чемпіонат Вінниці був фактично тренуванням перед чемпіонатом України, показав, на що я здатний. Просто боровся з ним з дуже делікатною снастю, яка не розрахована взагалі на розміри такої риби, і фактично дістати її з такими снастями нереально. Утім, щоб риболовля була в радість, слід дотримуватися загальних правил поведінки на воді. Головні правила поведінки, перш за все, це дотримуватись правил безпеки, все ж таки це поведінка на водоймі. Також поводження з гострими гачками. Ярослава Іщенко, Віктор Кривий для інформаційного випуску. Переможцями додому повернулися хмельницькі борці. На 12-му відкритому всеукраїнському турнірі «Меморіалі» із вільної боротьби серед юнаків і дівчат, що відбувся у Львові, наші спортсмени виграли золоту, срібну та 4 бронзові нагороди. Найвищу сходинку п'єдесталу підкорила Дарина Сич. Їй не було рівних серед дівчат вагової категорії до 56 кілограмів. Другою стала Христина Шостацька у вазі до 70 кілограмів. Третє місце посіли Роман Михайлов
Дубовський, Олександр Миронюк, Дмитро Неровний і Сергій Шевчук. Загалом за медалі турніру боролися більше сотні спортсменів із різних областей України. Цією інформацією ми завершуємо подільську панораму. Далі прогноз погоди. На все добре. 11 липня на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Вдень місцями можливі пориви до 15-20. Температура повітря в області вночі 7-12 градусів тепла, вдень стовпчики термометрів піднімуться до 17-22 градусів. В обласному центрі вночі температура повітря прогріється до плюс 8-10 та до 18-20 градусів вище нуля вдень. 12 та 13 липня на Хмельниччині вночі без істотних опадів, вдень можливий короткочасний дощ, місцями з грозами. Нічна температура повітря підвищиться до 10-15 градусів, денна – до 22-27. 14-15 липня дощитиме. Температура повітря суттєво не зміниться.